У корабля без вітрил не буває попутного вітру. Так, от тут 100%. І ми з тобою про це говорили багато разів впродовж останніх 2 років, десь з 24-го року. Да, з 24-го, весь 25-й, майже весь 24-й рік. Говорю про те, що настав момент, коли система мобілізації в коротку себе вичерпала. І це не про марафон, як тоді любили казати, 23-й, 24-й, переходимо з спринта в марафон. Мені ця метафора не зовсім подобається і не подобалася, і тим паче зараз. Це не про біг вдовгу, це про тріатлон, якщо вже говорити про спорт. Десь треба бігти, десь треба повсти, десь потрібно плисти, десь повільно, десь швидко. Тобто, перше, що необхідно, це вміння ідентифікувати, які кроки і які реакції необхідні на конкретному етапі. Для цього треба розуміти, на якому етапі ми знаходимося, яке випробування перед нами, розуміти, які наші сильні слабкі сторони, як ми можемо розподілити правильно сили, правильно відреагувати, і розуміти, як ми восповнюємо сили. Тобто нам не можна падати нижче певної лінії невідновлення і спалювати критичні невідновлювальні ресурси. А ми що робимо? А ми продовжимо бігти в режимі невизначеної дистанції, при цьому розповідаючи, що ось за парканом вже скоро, і таким чином ми палимо всі ресурси в режимі екстенсивному. Ми вичерпуємо ресурс без відновлення. А десь, може, навпаки, треба стати і подихати, води випити, уповільнитися. А десь потрібно, навпаки, дуже пришвидшитися в моменті ривком, щоб потім можна було відновитися. В соціальній сфері, в господарстві національному, в економіці, в виробництві, в воєнній сфері в тому числі. І це про мобілізаційні процеси в широкому сенсі. І економічної, і воєнної мобілізації, і багатьох. Має бути побудовано, і мало би бути вже побудовано так, щоб ми не екстенсивно використовували ресурс, тобто вичерпуючи їх, а інтенсивно, тобто маючи змогу їх розподіляти і поновлювати. Це не фантастика, це робиться на рівні підприємств навіть зараз. Можна це назвати метафорою адаптивність, адаптуватися до умов, адаптуватися до динамічно змінюваних умов, скажуть вам бізнес-менеджери в корпоративному секторі. Там соціологи можуть розповісти, як це на індивідуальному рівні соціопсихологів відбувається. Але це необхідно на рівні держави. Для цього має бути візія, тобто розуміння, що ми куди. Для цього мають бути розуміння фаз, які ми проходимо. Для цього має бути багато чого. Тобто, друга теза, окрім розуміння потреби в цьому, зміни моделі відношення. Друге, це створення інфраструктури під це. Парламент екстенсивно використовується. От такий в нас парламент. Він в нас, корумпований частина там, невігласів частина гідних людей, частина професійних людей. Він в нас поляризований, він фрагментований всередині фракції. Слуги народу фрагментовані найбільше всіх, якісь інші фракції менш фрагментовані всередині себе, тому що менші, але також мають різні групи впливу. Є мережі крос всередині, тобто розсікаючи там олігархічні впливи в різних фракціях. І ми розуміємо, що на цю групу орієнтуються депутати, там 3 з цієї фракції, 1 з цієї, там 5 з іншої фракції. На цю там людину, так-то. Ці там орієнтовані на умовно єврооптимістичний лад, ці там скептики по євроінтеграції швидкі. Там є різні, можна з цим працювати. От такий він не ідеальний, він такий, який є. Іншого у нас наразі нема. Треба розуміти всі слабкі і сильні сторони. І, відповідно, було зрозуміло, що ми рухаємося в процесі з відпаданням частини голосів. Як з монобільшістю умовної коаліції, так і в цілому в парламенті випалюється ресурс продуктивної роботи парламенту. Не те, щоб він був взагалі в нас чудовий, знову ж таки, ми розуміємо, який він. Що було зроблено для того, щоб забезпечувати продуктивність і конструктивність роботи парламенту, не дивлячись ні на що. Спочатку швидка мобілізація, вистояти і так далі, ми тут героїчно, кава в Криму, все інше тощо.
Парламент гуртувався, влада, опозиція, всі разом, зуби один на одного точили, десь підгиджували один одному, там влада десь ігнорувала опозицію, але тим не менш в ключових питаннях трималися. Ну а далі екстенсивно ресурс спалюється і все. І ми маємо зараз ситуацію, коли парламент на межі дисфункції. І тут неважливо, зі штатів спробують цим пошантажувати, всередині якісь групи відкличуть свої голоси і скажуть: ні, а нам треба щось, не будемо домовлятися. Чи просто уряд ігнорують парламентарі і кажуть, значить, як там схеми, то нас не кличуть. Як треба вирішувати щось, то нас не кличуть. Як треба статуси, медальки собі вішати, що молодці, нас не кличуть. А як треба проголосувати і взяти на себе всі ризики домовленості з МВФом репутаційні, так значить у нас парламент. Так ви чекаєте, що ви просто будете приходити на клас на стіл, і ми будемо в режимі принтера випускати? Ні, ми вже так не працюємо. Це було раніше. Зеленський виходить і каже: тоді, якщо хтось хоче дезертирувати, на відповідь на Мотовиловця, пам'ятаєш, ми з тобою це обговорювали, я тобі сказав, схема проста, як двері. Мотовиловець виходить і каже: от у нас списки, потім Зеленський виходить і героїчно рятує ситуацію, протиставляючи себе парламентарям. Хороший, поганий поліцейський. Ну це ж Що було відбулося на наступний день після нашого спілкування з тобою, коли я сказав, вийшов Зеленський і сказав: ну тоді треба зносити зміни законодавчі, щоб вони ж прийшли служити народу, служити. Наша альтернатива парламенту – це йти служити в армію. Що робити по жінкам, правда, питання парламенткам? Ну, але ж прості рішення, вони ж завжди тими чудові прості, вони звучать круто, а потім миші біжать назад і кажуть: да, а як це стати їжаками? Да? В теорії класно, але щось воно не клеїться. При наближенні прості відповіді завжди є жахливими. Ви от наближаєтесь до них, дивитесь, і розумієте, нічого собі. І проявляється вся жахливість їх, і наслідки, які від них можуть бути катастрофічні. Дуже рідко, коли просте рішення є правильним. От прям це виключення дуже часто, тільки в випадку, якщо проблема ще примітивніша, ніж рішення. Бо є певні закони управлінські, що рішення і система, яка вирішує проблеми, не може бути гірше і слабше організована, примітивніша, ніж рівень проблеми, з якою вона стикається. Інакше вона колапсує. А якщо вона не колапсує перед цією проблемою, і вона її каже: ми зараз вирішимо простим рішенням, то це означає, що воно неправильне, і значить, що вона колапсує просто через крок, і вона не усвідомлює, з яким викликом, якою проблемою вона стикнулася. Вона бачить в цьому щось інше, ніж в реальності є. І от з парламентом це той самий випадок. І так само по економіці, по бізнесу, общіпування гуся імені Гетьманцева і по багатьох інших моментах. Нам необхідно переходити, не просто необхідно, це питання виживання. Не до правильних рішень, а до ремонту машини державної, яка здатна приймати бодай хоча б якісь рішення. Бо ми вже не на межі вибору між поганими і хорошими рішеннями, а ми в ситуації, де в нас частина цього апарату працює нормально, там, ну, цифровізація, там якісь інші є речі, там Нацбанк тощо, які працюють плюс-мінус. Але більша частина державного апарату наразі вже не вибирає між хорошим і поганими рішеннями, обирає між тим, взагалі здатно прийняти рішення і реалізувати його, чи просто сидіти і спостерігати, як воно колапсує, бо вже не здатно. Нам необхідно повертати функціональність державному апарату в нинішніх змінних і інакших умовах, коли ми спалили значну частину золотого ресурсу без його відновлення. Ти знаєш, тут нагадує, не дуже оптимістично. Ну, тут нагадує ту історію, чи вип'є коняка ведро горілки. Випити вона вип'є, хто ж їй дасть. Так і тут. Чи є у нас можливість? Є. Хто ж їх дасть реалізувати, якщо у нас така влада? Це правда. Прем'єрка Італії, пані Мелоні, вразила лідерів ЄС, заявивши, що розуміє позицію Орбана щодо України. Про це пише Політико. Це сталося після того, як лідери ЄС 1,5 години намагалися вмовити Орбана скасувати вето на кредит в 90 мільярдів євро для України, але таки не вмовили. Більше того, за результатами самого Євросаміту Євроради, прем'єр Фіцо заявив, що Словаччина приєднується до блокування. Ну, от скажи, будь ласка, перше, це нова реальність чи старі проблеми? Чи варто сподіватися взагалі на розблокування грошей до виборів в Угорщині? Це перша частина запитання. А друга частина. Президент Євроради Антоніо Кошта на саміті ЄС розкритикував не лише Орбана, а ще і Зеленського. Черговий раз підкреслюючи, що язик Володимира Олександровича
ворог України. Про це повідомила Радіо Свобода, спілкуючись з чиновниками ЄС. Кошта назвав поведінку Орбана неприйнятною на тлі блокування Угорщиною кредиту на 90 мільярдів для України, і водночас зауважив, що деякі заяви Зеленського були недоречними за тоном, і це не допомогло в вирішенні питання. Фактично пояснивши, що заяви Зеленського допомагають Орбану блокувати ці гроші. На останнє звертаю увагу, до речі, європейська преса. Критика в бік Зеленського більше не є табу в ЄС. Це вже факт. То як це так сталося? І чи є це результатом особистих рішень Зеленського, чи це результат роботи всієї його команди, яка орієнтована на якийсь шоуменський піарський результат? Чи не прийшов час кардинально змінити модель комунікацій та радників, якщо ми бачимо подібні результати і заяви кошти? Чи готовий на це Зеленський? Ну, перш за все, мораторій на критику України Зеленського десь вже рік як знявся. І просто Я скажу, хвилями але відбувається. раніше чиновники, Олеж, давай чесно, раніше чиновники ніколи так жорстко не казали, що це провина Зеленського, який допомагає Орбану в блокуванні. Це ж пряма мова вже. Ну, вони і зараз, прямо так сказали, недоречними були слова, вони не допомагають справі. Але так, щоб це робили ну, скажімо, найближчі друзі України, зазвичай, наші адвокати всередині ЄС, так, можна сказати, що кошти – це прецедент, звісно. Хоча, знову ж таки, і до того було, згадай, а ми вам не Амазон і багато чого іншого. Тому, в принципі, тут нічого нового. Треба розуміти, що просто підтримка України рутинізувалася, ми стали частиною програмної політики, і відповідно у цих вже надривності і пафосності її нема ні в промовах, ні в реакціях. На обстріли Києва вже кожного разу не виходять і кажуть: Київ обстріляли. Ну, обстріляли вже, постійно обстрілюють. Це вже стало рутиною. Так само, як рутиною стало Україні відвантажили зброю. Раніше була чергова партія, а зараз вже ніхто навіть не відслідковує, коли там які партії, що там виділяють навіть з Рамштайна, хоча там не менші об'єми, і не менш проривні рішення періодично є, але вся ця інформація живе годинами, навіть не днями. Бо це вже стало нормою, рутиною, новою нормальністю. От якщо щось не поставлять, або щось не відбудеться, або якщо Росія не буде обстрілювати місяць, наприклад, Київ, отут буде новина, всі скажуть, щось не то, щось трапилося. Тому зрозуміло, що ми вже в інших умовах інформаційної, в цих умовах критика України можлива, і навіть можлива з числа наших друзів. Тим паче справедлива часто і густо. Вони цим не зловживають критикою. Раз. Два. З приводу Орбана. Ясно, що знайти підходів до нього не вдається. І гроші будуть після виборів в Угорщині. Я дуже сподіваюся, що 12 числа все вирішиться, бо існують ризики різні. І в такому випадку, я думаю, що вже в квітні гроші буде отримано. До цього протягнемо, розподілимо гроші, нададуть додаткові гроші через інші програми ЄС або G7, знайдуть механізми, тому що ніхто не зацікавлений в бюджетному розриві в Україні, в надриві України. Це буде дорого коштувати всій Європі. Тому ясно, що це спільна справа європейська, тим паче, коли вже було все обіцяно, коли вже все було прийнято, і по завершенню цього саміту фон дер Ляєн ж не просто так вийшла і сказала, що була лише одна вимога, яку виставили, яка була виконана, що 3 країни не долучаються до фонду для підтримки України, маючи на увазі Угорщину, зокрема, Словаччину, і що після цього було дано добро. А тепер один з лідерів шантажує весь ЄС і не виконує не виконує своє слово, яке було дано. Тому ясно, що всі в Європі чудово розуміють, що відбувається, але дарувати зараз електоральну перемогу Орбану не хочуть, тому що якщо його прогнути жорстко, він це одразу використає на виборах. Все, дотерпілися, дочекали. В момент, коли потрібно було вирішити проблему з Орбаном, це було рік-два тому, і про це говорили багато. Але ж Європа, як завжди, може саме собою розмокчиться, може само якось пройде. Давайте не конфліктувати, давайте не загострити, давайте знайдемо щось посередині. От дотягнули. Тепер до того, що ця хвороба вже загострилася. Так, що тепер всім ЄСом сидять в заручниках у одного. І тут з'являється третій негативний прецедент. Чому Фіцо виліз зараз? Він ще нещодавно ховав Орбана буквально
і дистанціювався від нього. А зараз стало зрозуміло, що Орбан на коні. Орбан зараз маніпулює всім Європейським Союзом і блокує все, і ніхто не збирається його позбавляти зараз права голосу, тому що це може стратегічно нашкодити ЄС ще більше. Те, що Орбан ефективно шантажує ЄС. І тому і Фіцо каже: окей, а я також тоді. А що мені пообіцяєте? А як зі мною будете домовлятися? Ясно, що на цьому тлі і ряд інших політиків європейських починають ділитися по лінії: грати поганого чи хорошого поліцейського. Поганий не працює з Орбаном. Окей, Мелоні тоді в класичній манері, як зазвичай вона це і робить, вона виступає з гнучкою позицією, м'якою, не відмовляючись від своєї позиції, як вона робила із Трампом, наприклад. І якщо точка буде відсікання, то вона чітко займає жорстку позицію. Але в інструментах вона може бути м'якою. Я розумію, сказала вона. І буде намагатися використати це всередині електорально. В неї також складна коаліція, вона представник правих сил, зокрема євроскептичних сил, багато в чому. В неї інший погляд, що столиця Європи має бути ледь не в Римі. Пам'ятаємо її там промову, хто не пам'ятає, можете подивитися. Тобто це вже загравання, і це пішли метастази від цієї пухлини під назвою «Зарвавшийся квазіавторитарний режим в Угорщині». Владислава? Що вам сказати на це? От все розуміємо, виправити не можемо. Ну тому що підходи. Ти знаєш, в мене взагалі відчуття, що Зеленський не може просто змінити своє ставлення до політики. Він сприймає її як конкурс капітанів КВК. Якщо що, можна перезняти, якщо що, пережартувати в наступному конкурсі. Але так це не працює. Дублів в політиці немає. І він досі це не зрозумів. І кожен раз, коли він ляпає своїм язиком, це несе шкоду країні. І от ти знаєш, я пам'ятаю, ти теж повинен пам'ятати цю рекламу, коли колись була, мовчи. Інколи час мовчати краще жувати, ніж говорити. Пам'ятаєш це? Інколи краще жувати, ніж говорити. А є ще один: мовчи, за розумного зійдеш. Чому би варто було помовчати? Ну, мабуть, не хоче. При тому, дивись, у нас же вистачає проблем. Створювати нові нам не потрібно. І мені здається, що доросла позиція в цьому випадку була би тільки на користь і самому Зеленському. Більше того, я б його підтримував, навіть якщо б він мовчав. От казав би, що мовчання Зеленського многозначне, але корисне. От хай мовчить. При цьому не мовчить уряд Росії. Уряд Російської Федерації запропонував законопроект, який дає Путіну можливість використати армію для захисту росіян за кордоном без узгодження з Держдурою. Згідно з проектом, за рішенням Путіна, війська зможуть вторгнутися до будь-якої країни у разі арешту чи переслідування громадян Росії іноземними чи міжнародними судами. А більше того, він не повинен взагалі більше узгоджувати всі дії з Думою. Пам'ятаєш, раніше йому треба, щоб Дума підтримала, там Радбез, ще що. Зараз новий закон, зранку прокинувся і алга через річку з Івангороду до Нарви в Естонію. То скажи, будь ласка, Росія готує ґрунт для війни з НАТО? Це підготовка до вторгнення в Естонію чи чергове підняття ставок і тестування реакції НАТО? Це не елемент підготовки до вторгнення, це, коротше, давай так, я ж дуже коротко. Для того, щоб вторгнутися в Україну або в Грузію, їм не потрібно було це. Вони можуть це зробити в будь-який момент. Це про залякування. В Росії зрозуміли після декількох прецедентів арешту росіян за кордоном, зокрема останнього вже археолога в Польщі, якого суд вирішив передати Україні, вони сиділи і чесали репу з тим, як їм на це реагувати, які вони можуть створити механізм для підняття ціни потенційної від таких затримувань. І вони вирішили абсолютно в гібридний спосіб, в стилі гібридної війни, що називається, прийняти таке рішення для того, щоб тепер будь-який суд в іншій державі, який приймає рішення, або правоохоронні органи, затримувати, не затримувати росіян, вони мали серед списку аналізу ризиків ще і потенційну можливість Росією здійснити воєнну операцію.
І таким чином, при будь-якому аналізі, хоч механічному, хоч не знаю, штучному інтелекту, задасте, а який буде відсоток йому там. У мене, до речі, таке враження є, що Трамп проводить свою операцію по Близькому Сході, користуючись якимось штучним інтелектом, запитуючи в нього, що робити. Бо реально це якийсь просто набір лінгвістичних патернів, ніж реальної стратегії. Але от умовно, уявляємо собі, в штучний інтелект забиваєте вихідні дані. От у нас є там такий персонаж, якого зараз там заарештувати. Які будуть ризики? І от він вже буде підтягувати, зокрема, і те, що Росія може погрожувати вторгненням, бо це відповідає законодавству і так далі. Будь-який аналітик, який буде робити, він має це враховувати. Відповідно, у вас буде перекошуватись відсоток просто математично, навіть загроз і ризиків. Росіяни вміють маніпулювати таким чином, і вони просто підіймають ставки, залякуючи тим, що будете переслідувати наших. Ви тим самим фактично створюєте казус беллі, і ми будемо це розцінювати ледь не як напад на Росію і, відповідно, можливість реакції у відповідь. Нічого вони реально робити реального не збираються. І ні для чого їм це підґрунтя не потрібно. Ну, а чому Путін і без дури? Так тому що у них все йде концентрація під тоталітарну систему, а не авторитарну навіть. І тому будь-яке зараз рішення, яке буде пропонуватися, ну воно не буде пропонуватися, щоб вирішували це, не знаю, їх Совет Федерації чи їх там Госдума чи хтось інший. Ні, в них ж є один лише, отам сидить плішивий, і він має все концентрувати в своїх руках. А скажи, будь ласка, амператором ще Путіна не проголосять найближчим часом? Ну просто не на часі, чи ну я не жартую зараз, бо мені здається, це вже не концентрація, це спроба зафіксувати взагалі монополію влади за однією людиною. Розумієш, в чому біда? Імператори в Росії завершували погано. І я думаю, що при їх, да, при їх як це правильно б сказати? Ну, містичному типі мислення, при їх акцентованості на нумерології, на астрології, на всьому подібному, такий квазі-езотеричному мисленні. Я думаю, що він не наважиться на подібне себе імператором. Це ж фактично просто купити квиток на Титанік із серії. Це розписатися в тому, що тебе чекає шалик або новічок в трусах.